день, друзі. Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Live Show. Сьогодні ми випадково просто прийшли на фестиваль, який відбувається недалеко від нашого райончика, де ми проживаємо, ну, на нашому райончику. Ми йшли в басейн, попали на фестиваль. Це 80 років, ось в цю суботу. Кожного року проводиться фестиваль ретро-автомобілів, да? Такий ретро-фестиваль. І тут є спонсори фестивалю, якесь відділення пожежної частини, якісь різні благодійні організації виставляють якісь хот-доги. Коротше, щось така, якась тут двіжушка для нас не зовсім зрозуміла. Але ми хоча б пойдемо, подивимось на ці, на такі олдкари. Вони тут дуже, до речі, прикольні. Зараз я вам знімлю, друзі, і покажу, якісь такі ретро-круті кари. Ось, перша апаратура, яку я вам можу запропонувати оглянути з даного відео. Це ось такий Бетмобіль, я не знаю. Дивіться, це якийсь корвет. Якщо не буде написано, то я не буду знати, що це за автомобіль. Шевролет. Дивіться. Музончик якийсь. Ого! пройдемося, а потім вже з дороги, окей? Друзі, дивіться, яка в мене ідея. Оце показати спочатку, як вони виглядають ось цього ракурсика, а потім спереду. Дивіться, який шевролет. Дивіться, який багажник в нього величезний. Оці два дуже гарно виглядають. Колектор. Дивіться. Кугуар Меркурі. Взагалі не знаю, що це за апаратура, але це серйозні апарати. Це Volkswagen знак великий, бачиш який? Це може бути Volkswagen T, типу транспортер перший якийсь там. Ага. Отака, друзі, якась собі тусовочка. Тут, до речі, на Едмонтоні, на цьому районі, та напевно так в Ванкувері, по всіх районах є якийсь такий центральний центр якогось там району. В конкретному місці, і там кожен раз збираються якісь там декілька разів, може в місяць навіть бути фестивальчики. О, ось цей автомобіль, мені здається, в GTA Vice City. Ось такий був якийсь автомобільчик. Дуже подібний. Оцей дуже подобається, персиковий, да, гарний. Дивіться, який GMC старий. Просто яка апаратура, яке воно велике, там багажник, я не знаю скільки метрів, десь до 3 метрів, така довжина багажника. Просто клас. Порше старий. Вау. І вони, мене саме більше що вражає, що вони в ідеальному стані, просто лакофарбове покриття, просто неймовірно ідеальне. Ну це Феррарі якесь. Старе Феррарі. Дивіться. А це Форд старий пише. Форд, і це якийсь Мерседес. Дивіться тут. Please do not touch or enter. Будь ласка, не торкайтеся і не заходьте в транспортний засіб, написано.
прикольно. Ні, ну мерседесик таке, знаєте. Щось він мене сильно не вражає. Котик? Дивіться. Оце старий-старий Форд. 1930 чи 64? Same owner, Jim Irwin Science, 1964. Ага. Друзі, 1930 рік. Форд. Феррарі. Феррарі, 1983 рік. Салончик показати вам Феррарі 83-го року. Ого, яка вона низька. Реально дупа, дупа майже на підлозі. Товариші, дивіться, як Феррарі 83-го року виглядає. Мені дуже подобаються оці мануальні різні кнопочки. Дуже гарно виглядають. Прикольно. Салон Феррарі. Ще ніколи не бачив. Прикольний автомобіль. Колекціонер. А це в нас що? Не знаю, друзі. Ну я, знаєте, не Андрюха автоподбор. Того я вам не скажу. А, це GMC Sierra Classic. 1978 рік. Автомат. Автомат 1978 року. Подивіться, що всередині. Я просто в заході, хто займається цими автомобілями. Щоб таке воно було в ідеальному все стані. Це що в нас за автомобіль такий? Це Porsche, мені здається, так. Да. Porsche 914. 914 модель, а 1973 року. Подивимося, як виглядає Porsche у всередині. Який салончик. Ну, що я вам скажу? Феррарі виглядає просто в рази крутіше. Салончик всередині, ніж у цей Поршик. Якось бідненько дуже, там нічого такого цікавого супер нема. Але вона візуально дуже-дуже прикольно виглядає. Ось такий автомобільчик. А оце яка красуня, GMC-шка. Трак такий, які диски. Клас. Firebird. Чистота. Діна, подивись, яка чистота в того трака коричневого. Ого, тут теж неймовірно. Що це за марка? Pontiac Firebird. Шокар. Pontiac якийсь, друзі. О, тут вже дивіться. Він же якби п'ятимісний. Ого, всередині виглядає теж дуже цікаво ніби. Цікавіше вже, ніж Porsche. Так під кутом таким якийсь зрізаний в нього цей. Цікаво, незвичайно. Pontiac такий, дивіться, Firebird. 69-го року автомобіль. Красун. GMC. Да. Він стильний, що зараз бути власником цього автомобіля, це просто за щастя, бо він дуже гарно виглядає, класно. А це, дивіться, GMC, такий трак, подивіться, які диски, яка низькопрофільна ця регума, дивіться. Вау. Діна, подивись, наскільки тоненька резина в цього колеса, бачиш, низькопрофільна. Супер, супер модна, але вона не практична, бо вона, типу, тверда, дуже жорстка. Дивіться, 1972 року трак. Багато ще інформації, але що я вам там буду розповідати. Дивіться, багажник тут дуже великий такий. Сюди не знаю, що можна поставити. І всередині трак дуже класно виглядає, теж так собі. По-стильному. Прикольно. Мені здається, що колись автомобілі робили, якщо чесно, якийсь більш зі смаком, ніж зараз. Колись щось якось видумували, і фантазія була якась неймовірна. Подивіться на ці автомобілі, які вони класні. А зараз щось таке штампують, знаєте, оцю пластмаси наліпили і все. Діна, мені якось стиль автомобілів колишніх подобається більше, ніж сучасний, бо воно якось ніби з любов'ю виготовлялось, ні? Воно було не масове виробництво, а
Дивіться, owner's name. Арнольд. Містер Арнольд. Це в нас що? 1957 року автомобіль. А що це за марка? Я навіть не скажу вам. Що це теж? Що таке? Fireline? Ford? Ага, Ford. Форд 1957 року. Я просто в захваті. Подивіться. Подивіться на цей автомобіль. Скільки місця всередині. Це просто красуня. І наступний оцей теж. Такий чимось подібний. Не знаю, чим. Ні, це різні автомобілі 100%. Досі не можна торкатися, киця. Мені подобаються ці фари. Такі йдуть крила над фарами, гарні. Дуже гарні. Оцей автомобіль мені, напевно, подобається найбільше. Ну цей, так знаєте, цей такий вже супер. Це Ford, це такий божечко. Це супер автомобіль, ну оцей. Це автомобіль, який я б зараз навіть хотів би мати, він дуже класно, стильно виглядає, от крутий. А це такий чисто ретро, знаєте, так прокататись разочок. Що це в нас? Це Dodge. Dodge, якого? 1955 року. Dodge My Fair. Вау. Is it yours? Cool. Дивіться. Пішли. Диви, який гарний автомобільчик. Thunderbird. Ford Thunderbird. Дивіться, друзі, 1964 року. Такий кабріолет Ford. Тоже. Не тоже, а теж, дивіться, ну. Теж дуже стильно виглядає кабріолет. А всередині як він виглядає? А ну подивимося. Ну теж непогано, цікаво. Цікаво, цікаво виглядає. А зараз ми йдемо куди? На концерт рок-н-ролу або джазу. Дивіться, це такий хіпстер. Хіпстер олд кар. 1958 року. Кіт Делюкс Вен. Volkswagen, напевно, мені здається. О, з Каліфорнії номери. Так, далі в нас. Що в нас тут є? Mercury. Друзі, Mercury, це виходить, що це прямо... Як, ніби як марка автомобіля, не модель, а марка. Дивно. Дось, ну мені так важко і носити, і знімати. Підеш до мами, будь ласочка. Дякую. Ой. От таке, друзі, сімейне відео, сімейне трохи виходить, бо ми з сім'єю вийшли погуляти. Але, думаю, вам теж цікаво подивитися на такі супер круті олдкари в гарному стані дуже. Меркурі! 1967? Ну, стильно. Так, стильно набагато собі, знаєте. Чорне, так все, по-дірському. Ну, мені, напевно, найбільш круто виглядало Феррарі, той салон. Він старий, але досить так сучасно якось виглядало. Як сучасно, класно. Так, Шевролет. Бачите, люди, в кого всередині дуже гарно все вилизано, то вони піднімають капотик навіть. Оце люди доглядають за автомобілями. 1964 рік, Chevrolet Impala. Chevrolet Impala. Всерединці. Chevrolet Impala, годинник, дивіться, над рулем. Прикольно. Цікаво ще було би подивитись пробіги цих автомобілів, які в них взагалі пробіги в цих всіх автомобільчиків. А
Це в нас що за Chevrolet? Ого, який мотор великий. Це в нас El Camino Chevrolet 69-го, можливо, року. Ого, дивіться всередині, який салон, в якому стані. Вау, а дивіться, який селектор перемикання передач. Просто ручка. Вау, оце щось, це щось дуже цікаве. Якийсь типу кабріолету, типу траку, щось таке цікаве. Оце апаратура. Оце апаратурка, подивіться. Всі подивіть. Всі тільки подивіть. Просто всі подивіть. Дивіться далі на цю апаратурку. Що це в нас? Пліз. Роберт Кросбі, це власник Чеві Купе. 1938 рік. Автомобіль 38-го року. Ой-ой-ой. Того року народився мій дідусь. Подивіться, які виготовляли автомобілі. Багажник, дивіться, ручка багажнику яка. Вау. А це 40-й. На 2 роки, напевно, той самий автомобільчик, на 2 роки новіший. Мені білий салон подобається трішки більше. Це в нас що? Не знаю, що це за автомобіль. Щось Хематх Баракуда якась. Не розумію. Це типа Плаймаф Баракуда. Стінгер. 1969. Як вони збереглись в такому стані, скажіть мені, товариші. А це що за автомобільчик? Берн, 70 Камаро, це напевно Шевролет Камаро. І теж ручка, бачите? Get на спідометрі, але це напевно миль. Пробіг, друзі, я бачу пробіг 656 000. 656 000 пробіг. Класно. А позаду сидять, мені здається, що власники зазвичай. І охороняють, щоб ніхто не залазив в автомобіль. Це прикольний цей Chevrolet Camaro, якщо це він. А це що за автомобільчик? Що це в нас? Це теж Chevrolet Chevy Camaro, чи Chevy? Я не знаю, Chevy це Chevrolet. Я знаю, що Camaro це Chevrolet, а що Chevy? Може це такі по-модному вони так називають. Chevy Camaro 1968. Дивіться, як виглядає. Теж є пробіг. Там 170. Типу, якби, напевно, мені здається, що 170. А, тут, напевно, такий спідометр, що докручує до 100 тисяч і збивається. І накручує по-новому, мені так здається. 100 тисяч і по-новому. Welcome, ladies and gentlemen, to the 18th annual Edmond City Fest. But it's on Holly Street, but that's okay. Він тепер сказав Edmond 18 Fest. Може це тільки 18 років проводять. 18 років проводять цей типу фест, а не 80. Тобто я помилився, напевно. О, Plymouth. А, ми вже бачили, напевно. Так, ми вже бачили цей автомобільчик. Це в нас що? Shelby.
що це в нас таке за карта? Це що, хіба старий? Це з новіших чи ні? 2007 року, Shelby. Я не знаю. 2007 рік якийсь, якась апаратура. І на Мустанг похожий. Вибачте, якщо це є Мустанг, а я кажу, він на Мустанг мені похожий, то я просто не розбираюсь, щоб вам отак впевнено щось там заявляти про ці автомобілі. О, котик мій йде. Hello, котику, hello. Ти танцюєш? 18-й, не 80. Так, 18-й, я почув. Ford Roadster. 29 пише, можливо 29-го, можливо 29-го року. Бачу теж якийсь типу спідометр, чи як там, ну ви зрозуміли, одометр, і там пише 29 кілометрів тисяч, тобто теж по другому кругу, чи по 10-му пішло. Ось такий, що це, Ford? Ford Roadster. Це ми вже щось подібне бачили, теж Chevy Belliard. $296,000 пробігу пише. Цілком можливо, що людина не їздила, а чисто так кайфувала собі. Не використовувала його так, як могла би. Door, 4 door, седан, 1957, Chevrolet Classic World. Вау, оце табличка. А це корвет. Це значок корвета, я вже знаю, напевно. А ну. Корвети, це в нас такі спорткари. В серединці. Ну, непогано. Чого? Чого ні? Це корвет, бачите, Андрій знав. А це в нас що? Знов Chevy там, Chevy. Це знов, напевно. Ні, це Ford T-Bird. Вау, це Фордік такий. Це Фордєвіч такий, 620 з чимось там тисяч. Shelby, чуєте, дружочки? Shelby, напевно, це все-таки не Chevrolet, це якийсь тут прям Shelby, я не знаю. А ні, Shelby це теж було, що я сам себе запутую. Pontiac 2x2, що це означає 2x2, не знаю. Pontiac 1986 року. Автомобіль. Ніби 86-й, ніби не так старий, але 14 плюс 24, що в нас виходить, 38 років. Ну, на секундочку. Ніби 38 років. Теж 38 років. Попробуйте 38 років машинку тримати в ось такому стані. Скільки пробігу, і в неї пробігу 511 тисяч. Ну добре, ні, 51 179 кілометрів, і він йде по другому кругу, я так зрозумів. Але стан просто ідеальний. Мені здається, це перероблений салон, бо він дуже гарно виглядає, дуже ново. Pontiac. Pontiac. Скажіть, хто знає, що за марка Pontiac? Крутий автомобіль чи ні? Бо нічого не чув. Теж Pontiac 75-го. Pontiac Ventura. Ice Ventura. Ice Ventura. Pontiac Ventura CJ. Ice Ventura. Ice Ventura, я щось чув таке, знаєте, це якийсь американський герой, мені здається. Якогось комедійного жанру чи що. Дивіться, багажник який плоский, прикольно. А це така рама, мені здається, щоб якби, ну, типу, автомобіль попадає в аварію, і ця рама якраз тримає цю всю конструкцію і не дає зім'яти цей автомобіль просто. Прикольно виглядає Pontiac. Але він же з новіших трішки. Але Ferrari все рівно то найкраще мені щось виглядає. І що, дружочки, напевно, закінчилася ця ярмарка вже ретро-автомобільчиків. Оце вам все я показав. Вибачте, якщо точнів багато. Але що, я по автомобілях не можу вам оце, знаєте. Що це за фокуси? Що це за коміки такі тут показуються? Чому воно так мотиляє?
Пентал, щось там. А, це рекламують щось там. Це не рекламують, це якийсь атракціон, типу, з якимись там, можливо, гірками. Чи поїздом, чи що? Ага, це якийсь атракціончик. Чи ні? Я не знаю, що це. Ось такі, друзі, автомобільчики. Мені сподобались, автомобілі прикольні. Дуже в гарному стані. До зустрічі, друзі, у наступних відео. Ось такий в нас тут, а, сьогодні фест.